Жінка знаходилась на даному прольоті мосту, і це найвища точка, з цієї точки вона кинула дитину у воду. Лейтенант патрульної поліції Андрій Білоус сьогодні дає інтерв'ю у цивільному одязі. Його форма за ніч так і не встигла висохнути. Коли я ніс дитину на руках, весь комбінезон стік мені повністю в одежу. Там розстояння метрів 300 звідтіля. Андрій перебував на чергуванні, коли поступило повідомлення про те, що у воду з мосту впало немовля. Каже, майже за 3 роки роботи у поліції з таким випадком стикається вперше. Втім, чоловік не розгубився і одразу кинувся на допомогу. Дитина знаходилась 30 метрів від берега. Да, я роздягнувся вже наряд. І в цей момент виїжджає катер з причалу. І я почав швидко вдягатися і подавати їм сигнали, щоб вони підплили до мене. Далі справа з рятувальниками. Побачивши сигнали, які Андрій подавав ліхтарем, вони підплили до немовля та витягли його з води. Таке відчуття, що це кукла. Тому що він же білий весь, лицом вверх, він лежав в комбінезоні, так повністю рівненько він плавав. Ми його коли витащили, ребенок признаків життя не подавав взагалі. На місці події досі знаходиться комбінезон немовляти. Медики кажуть, саме він врятував дитині життя. Завдяки тому, що вода потрапила у верхню одежу, хлопчик не пішов на дно та втримався на плаву. Лікарі кажуть, те, що він вижив – це справжнє диво, адже малюк пролетів вниз 25 метрів і 15 хвилин пробув у воді, температура якої була лише 4 градуси. У лікарню дитина потрапила у стані клінічної смерті. Медики поки не дають жодних прогнозів. Із переохлаждением температура тіла була у ребенка 33 градуса. Стабильно тяжелый. Ребенок удерживает артериальное давление, аппарат помогает ему дышать. Все данные состояния, связанные с утоплением, всегда предполагают развитие инфекционных заболеваний, то есть пневмонии. 43-річну мати хлопчика одразу затримали. Відразу після цього жінка розповіла слідчим, що вирішила викинути власну дитину через те, що, мовляв, важко доглядати та не вистачає коштів. А вже сьогодні горе-мати нібито нічого не пам'ятає. Хотіла, вбрала, може, ти якось хотіла щось поправити на ньому, не щось, і, звичайно, вивалилась. Я не пам'ятаю, як на тому мосту оказалось. Я не пам'ятаю. Те, що мати хлопчика нічого не пам'ятає, й не дивно, адже затримали її у нетверезому стані. За висновками спеціалістів, у її крові було виявлено більше 2 проміли, і це дуже велика кількість випитого спиртного. Поліція кваліфікувала дії жінки як замах на вбивство малолітнього. Санкція зазначеної статті передбачає позбавлення волі аж до довічного ув'язнення. За той час, що дитина знаходиться у реанімації, жодного з родичів у лікарні не було, а медики продовжують боротися за життя хлопчика. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.